Це звичайна історія звичайної вчительки. Сьогодні Олеся Калинич очолює управління освіти, релігії та у справах національностей Хуської міської ради. А ще жінка, володарка звання «Вчителька року» і стала наймолодшою заслуженою вчителькою України за всю історію незалежності нашої держави. Під авторством Олесі Васильівни вийшло близько 50 навчально-методичних матеріалів. Якраз в серпні 20 років, як я прийшла працювати до колишньої Хуської гімназії-інтернату, а зараз це Хуський багатопрофільний ліцей імені Івана Магули. Чому я обрала професію вчителя? Напевно, тому, що мені щастило на вчителів. В мене були прекрасні вчителі, і мені хотілося бути дечим схожою на них. Моя вчителька української мови та літератури, бо Наталія Васильівна, завжди вчила нас так, що потрібно йти до мети. Ніколи не потрібно думати, що тобі це не вдасться, і ми, всі її учні, так робили. Та починала свій професійний шлях близько 20 років тому. Після навчання в Ужгородському національному університеті юна вчителька прийшла працювати у Хуський багатопрофільний ліцей, де колись навчалась і сама. Заклад для роботи? Я його не обирала, він обрав мене, напевно, сам. Хуська гімназія-інтернат, до якої я пішла працювати, це моя альма-матер. І по завершенню навчання в університеті, випадково на вулиці, я зустріла тодішнього директора школи Михайла Семеновича Онофрея, який почав розпитувати про справи. Я кажу, що маю червоний диплом, але не маю роботи. І він мені каже, вам треба йти працювати до нас. Не знаю, чому я вагалася. Пані Олеся завжди намагалася розвиватися у професії та прагнула досягати все нових щаблів. Тому й подалася на конкурс «Вчитель року». Та зізнається, перша спроба була невдалою. Були дві спроби. Вперше я пішла на конкурс «Учитель року», пропрацювавши 3 роки вчителькою, і не здобула жодної перемоги навіть на міському етапі. Жодної. А вдруге я пішла вже на конкурс у 2015 році і здобула перемогу, перше місце в Україні в номінації «Українська мова та література». І знову це підтверджує думку – ніколи не можна здаватися. З-під пера Олесі Калинич вийшло чимало навчальних посібників. Починала писати для учнів, яким прагнула привити любов до рідної мови. Писати книжки, це були спочатку не книжки, а зошити, я почала для своїх учнів. Щоразу на уроках у мене виникали ситуації, коли, як і у багатьох вчителів, напевно, коли учні не хочуть вчитися, коли, можливо, поводять себе зухвало, а деякі навіть казали, зацікавте мене. Після конкурсу «Учитель року» мені видавництво запропонувало надрукувати ці матеріали. І це звичайна історія звичайної вчительки. Я завжди кажу вчителям, у вас дуже багато напрацювань. Публікуйте їх, показуйте їх людям. Зараз за підручниками вчительки навчається чи не вся Україна. Жінка розповідає, що відчуває чималу відповідальність перед колегами. Своїм прикладом Олеся Васильівна демонструє, що все можливо. Головне – вірити у власні сили. Напевно, колеги якраз і показують, що в книжках є особливість. Ми разом із співавторами працюємо над підручниками «Українська мова, українська література» для нової української школи, для 5-го класу. Нас обрало минулого року 70 тисяч. І цього року теж понад 70 тисяч. Йдеться про підручник «Українська література». Освітянка гордо тримає свої праці у руках та розповідає, що навіть за найменшою книжкою чи то підручником стоїть титанічна робота, натхнення та відданість улюбленій роботі. Будь-яку книжку, ось, наприклад, «Українська література» тут, це не результат роботи одного вчителя, одного автора. Це результат роботи величезного колективу. Це стосується будь-якої книжки. Ми працюємо разом. І казати, що це створила одна людина, не можна, це неправильно.
Головною нагородою Олеся Калинич вважає своїх учнів, адже колись вона сама намагалася не підвести власних вчителів. Згадуючи себе на початку шляху, дякує своїм учням, адже саме вони мотивували розвиватися та працювати над собою. У зверненні до вчителів я сказала, що нам не потрібно порівнювати себе з кимось. Ми маємо порівнювати себе сьогоднішнього із собою вчорашнім. І якщо я порівняю себе сьогоднішню із тією вчорашньою, ну так, є багато здобутків, є багато досягнень, але я і на початку своєї кар'єри не вважала, що є щось погано у професії вчителя. Я обожнюю цю професію. І зараз я не можу казати, що щось змінилося глобально. Я також і сьогодні обожнюю професію вчителя. Я з гордістю завжди кажу, що я вчителька. І зараз Олеся Калинич не кинула вчительської діяльності. Досі вчить школярів писати та розмовляти солов'їною мовою. Стіни школи стали для неї другим домом, а робота вчителькою – справді справою життя. Каже, що разом зі своїми вихованцями щодня вчиться. Адже великий той учитель, який проймається справою, якої навчає.